Залізні ігри правоохоронців. Близько 90 представників силових структур області змагались за перемогу у кубку начальника Нацполіції області Сергія Кондрашенка. Перший турнір провели в одній із дисциплін пауерліфтингу «Жиму лежачі». Серед учасників змагань були як майстри спорту України, так і дебютанти таких турнірів. Організатор кубка Сергій Кондрашенко сам професійно займається жимом лежачі. Він – дворазовий чемпіон світу 2012 та 2014 років. На турнірі виступав поза конкурсом і показав свій кращий результат – 215 кілограмів. В абсолютній категорії переміг Геннадій Леонтюк, який вижав 170 кілограмів. Серед кращих у п'яти вагових категоріях були і дебютанти. Так, у вазі до 80 кілограмів перше місце посів Андрій Матвієнко з результатом 155 кілограмів. Перший раз от на кубок маю бажання виступити для себе в таких змаганнях цікавих. Для себе особисто буде якесь досягнення, я думаю, перше, офіційне. А так взагалі десь в районі 165 кілограмів я жму в 80 категорії. Такі змагання проводяться вперше серед силовиків. Ініціатива була як моя, так і міністерства. Я також, можу сказати, бувший спортсмен, який теж займався пауерліфтингом та маю спортивні звання. Вирішили провести такого рівня, це перші, ми їх проведемо, подивимося, як все пройде, і, можливо, будемо проводити змагання більш вищого рівня, чемпіонати України, чемпіонати Європи серед силовиків.